Вітаю! Як завжди, у цій порі новини на відкритому. У студії Юлія Демченко. І про події понеділка найближчим часом розповідатимуть наші кореспонденти. Локдаун не за горами. Кабмін майже визначився з датою, коли закриють країну на карантин. Порушують закон та ігнорують карантин. У Дніпрі правоохоронці провели рейд по кав'ярнях, барах та ресторанах. За два попередні уікенди склали 600 протоколів. Разом до благородної справи. Дніпровські волонтери навели лад у колишній станції зв'язку. Там планують відкрити центр дитячої допомоги. В Україні змінились правила дорожнього руху. Оновлення стосується пішоходів, велосипедистів і навіть пасажирів таксі. І тепер про це та інше більш детально. 1138 – стільки нових випадків коронавірусу на Дніпропетровщині за останню добу. Про це повідомляють в обласному департаменті охорони здоров'я. Найбільше інфікованих у Дніпрі. Натомість кількість заражених COVID-19 в Україні за останню добу знизилася. Зафіксували майже 10 тисяч нових хворих на коронавірус. За даними міністра охорони здоров'я Максима Степанова, найураженіші території – Дніпропетровська, Одеська, Запорізька, Київська області та столиця. З початку пандемії корону підтвердили у понад 700 тисяч українців. Майже половина з них вже одужали. По рівню смертності на 1 мільйон людей під час пандемії від ковіду ми знаходимося в Європі на 29-му місці. У нас цей рівень смертності складає 280 на мільйон чоловік. Наприклад, Польща – це 450. Франція – 801, Великобританія – 856, а в нас – 280. І це заслуга виключно наших лікарів. У Дніпрі за добу на COVID-19 захворіли 580 людей. Наразі у важкому стані 10 пацієнтів, з них троє – на апараті штучної вентиляції легень. Це останні дані Дніпропетровського обласного лабораторного центру. Дивний випадок трапився в обласній лікарні Мечникова. Мешканка із Першотравенська, яка хворіла на COVID-19, народила двійню. Двоє хлопчиків повністю здорові. М'ясні магазини, зоотовари та кіоски із шаурмою – одні з тих, хто порушує карантинні вихідні. Про це розповіли у Держпродспоживслужбі. У багатьох магазинах області відсутні рідке мило, антисептики і одноразові рушники. Там не забезпечують вологе прибирання приміщень і поверхонь. Через ускладнення епідемічної ситуації спеціалісти Держпродспоживслужби проводять щоденні перевірки. Протягом тижня на дотримання карантинних заходів промоніторили майже 3 тисячі об'єктів. 10% з них мають порушення. Найчастіше суб'єкти господарювання порушують вимоги щодо носіння масок, тобто ігнорують правила використання засобів індивідуального захисту, не дотримуються правил щодо централізованої утилізації засобів індивідуального захисту, послаблено контроль щодо дотримання соціальної дистанції. Уже третій тиждень поспіль вихідні в Україні на карантині. Не працюють непродовольчі крамниці, ТРЦ, кінотеатри та спортзали. У Дніпрі правоохоронці вирушили в черговий рейд по кав'ярнях, барах та ресторанах. За два попередні уікенда, кажуть, склали 600 протоколів. Втретє взяли з собою журналістів. Усі разом завітали до закладів, розташованих поблизу міського управління поліції. Подробиці далі у сюжеті. У закладах, до яких у першу чергу завітали правоохоронці, запевнили, що працюють лише на виніс. Усередині жодного відвідувача, не знайшовши порушників, перевіряльники вирушають далі. Повідомляємо вам, що карантинна вимога стосується кожного. І дотримуйтесь, будь ласка, правил карантину. А ось в цьому ресторані ситуація вже інша. Працює кухня та відвідувачів чимало. Ви порушуєте умови карантину. А саме перебуваєте в громадській споруді без засобів індивідуального захисту. Така в мене в маски під лимонад? Кафейні, місця, де не розповсюджують, а продають їду, вони повинні бути закриті. На
кажется, об этом даже не официанты приехали, что нам ничего такого не сказали, замечания не сделали. Сейчас принесут свою административную ответственность, а вы свою. Перервавши обід, відвідувачі ресторану йдуть геть, а от на власника закладу правоохоронці складають протокол. Він каже, про карантинні обмеження знають, виходили до держустанов з проханням зглянутися на проблеми підприємців, просили пільг для рестораторів, а поки їх не отримали, вирішили працювати. У нас 6 ресторанів, вони всі в мінусах. І ми вимушені приймати рішення для себе, або закриватися, либо работать вот в таком режимі, коли к нам приходить поліція. Утім, попри пояснення, уникнути відповідальності ресторан не зможе, кажуть правоохоронці. Те, що співробітники працюють у засобах індивідуального захисту, ситуацію не врятувало. Ви можете працювати з адресною доставкою або на виніс. Тобто, якщо б у вас в закладі не було там відвідувачів, да? Ми питання, ви сказали, що ви або на адресну доставку у вас, або ви працюєте на виніс. Тоді питання б, так би сказати, відпало. Ще в одному закладі правоохоронцям не відчинили, але відвідувачі виходили. Це зафіксували. Власників до адмінвідповідальності, кажуть, притягнуть пізніше. Загалом за порушення карантину вихідного дня на Дніпропетровщині склали майже 600 протоколів. Постанов про перебування фізичних осіб у масках, там, у громадських будівлях, спорудах значно менше, там близько 50, але ми працюємо. Юлія Демченко, Open News, телеканал «Відкритий». Україна вже у двадцятці країн з найбільшою кількістю хворих на COVID-19. У нас 17-те місце. Про це свідчать дані світового порталу статистики World Matters. Відтак, Кабмін планує ввести повний локдаун з 24 грудня до 15 січня. Про це повідомив нардеп Олександр Дубінський. За його словами, вже навіть є відповідний законопроєкт. І найвірогідніше, на час локдауну транспорт ходити не буде. Розбита голова, шов, психологічна травма, звільнення учителів – такі результати дитячого конфлікту у Дніпровській приватній школі. За словами матері школярки, її доньку, дев'ятикласницю, вдарив восьмикласник чашкою по голові. Рану зашивали в лікарні. Батьки постраждали у дівчинки, працюють вчителями в цій школі. Відтак вирішили більше там не викладати. І доньку звідти забрали. У її доньку восьмикласник спочатку жбурнув стілець, але не поцілив. Відтак взяв чашку і вдарив по голові, розповідає матір Тетяна Журинська. Вся голова була залита кров'ю, на лице була кров, була залита одежда кров'ю, не було цілого локона волос, він був зрізан. Жінка стверджує, керівники школи звинуватили в конфлікті її доньку. Більше того, Тетяна та її чоловік теж працюють у цьому ж навчальному закладі. Вона у початкових класах, він викладає історію. Однак запевняє, їх від уроків відсторонили. В воскресенье я отримала смс на свій телефон, що мене і мужа чекають в школі після 15:00. Це означає після окончання робочого дня. Почти в то же время в рабочем чате, в Вайбере, стали распределять мои обязанности. Співвласниця школи Ольга Вишнянська переконує, нікого не відсторонювали і не відраховували. Батьків намагалися примирити, а хлопчик вибачився. Не увольняли, в отпуск не отправляли. Родители эмоционально восприняли ситуацию. Мы попросили перенести разговор. Нам нужно было разобраться со всем. Да? Вот, они собрали вещи и ушли. Нині у ситуації, що склалася, розбирається поліція. Тетяна Журинська говорить, вони з чоловіком шукають роботу. Доньку водитимуть до іншої школи. А поки що дитина працюватиме з психологом, адже, каже, в неї сильна психологічна травма. Нині дівчинка не хоче нікого бачити і боїться виходити на вулицю. Галина Гусак, Сергій Язовських, Open News, телеканал «Відкритий». Разом до благородної справи. У Дніпрі волонтери влаштували благодійне прибирання. Приміщення, яке мали очистити від мотлоху, в майбутньому стане дитячим центром комплексної допомоги. Проте непотребу було стільки, що робочих рук не вистачило, тож кинули клич у соцмережі. Чи відгукнулися на ініціативу люди, знає Руслана Козиряцька.
Із самого ранку, не покладаючи рук, тут працюють від мала до велика. За день мають очистити від старих меблів та непотребу з десяток кімнат. Найбільше мороки з дріб'язком, який дістався у спадок від станції зв'язку. Дуже багато мілких різних ізділів. От ми зараз наводимо дуже організовано, дружно порядок, і потім це все треба буде вивезти. За два десятки волонтерів та небайдужих дніпрян об'єдналися у цих стінах, щоб розчистити приміщення, а згодом розпочати ремонт і відкрити дитячий центр комплексної допомоги. Комплексна допомога дітям-сиротам і прийомним батькам. Є програма наставництва. Програма наставництва предполагає перед собою, що якийсь конкретний чоловік з яким-то конкретним дитином, який знаходиться в учрежденні, проводить один раз в неділю час. Він таким образом допомагає йому соціалізуватися. Мотлуху тут вистачить на кожні руки. У всіх помічників свої обов'язки. Ось ці дівчата не просто викидають сміття, а ще й сортують його, аби прибирання було екологічно доцільним. Пластик віддельно, бытовий мусор віддельно. Вот здесь где-то у нас були мікросхеми, но їх віддельно вже унесли, віддельно телефонні трубки. Тоже унесли. І от все, що залишається, вже зовсім мусор мелкий, ми просто в пакети згружаємо. У чоловіків фронт роботи важче. На їхніх раменах важкі предмети та меблі, як от шафи, які віддадуть малозабезпеченим родинам. То, що не можуть зробити жінки, вся тяжова робота, винести тяжовий мусор, для цього ми тут. Кожен чоловік може допомогти дітям в силу своїх можливостей. Тобто, допустим, у мене є свободне час, я прийшов, допомог. Масштабне прибирання, каже Альона, лише квиточки на шляху до великої мети. Коли взялися розчищати приміщення, виявилося, що самі стіни потребують ще й ґрунтовного лікування. К сожалению, это грибок, который ранил наше помещение. И дело в том, что здесь непонятно. Мы начнем его устранять, и это может растянуться на пол стены. И это очень дорогостоящая работа. Тож волонтери сподіваються, акція запустить сарафанне радіо, а там і ще більше небайдужих знайдеться. В ідеалі знайти тих добродіїв, які наважаться на відповідальне спонсорство задля благої справи. Руслана Козиряцька, Василь Самовар. Open News, телеканал «Відкритий». Стрілянина у середмісті. 28 листопада у Дніпрі вранці біля кафе на вулиці Короленка між групою чоловіків та охороною закладу виникла сутичка. Три чоловіки отримали ножові поранення, а 37-річний охоронець закладу – вогнепальні. За словами поліції, заклад, незважаючи на карантинні обмеження, працював вночі. З місця злочину вилучені гільзи від травматичної зброї, відкрито кримінальне провадження за статтею «Хуліганство». Деталі з'ясовують. Поліція. Всіх постраждалих доставили до лікарні імені Мечникова. Двом з них надали екстрену допомогу і відпустили додому, а третьому зробили операцію. Наразі він у важкому стані у реанімації. Виявлено проникаюче ранення з повреждення легкого, лівої плечової артерії. Була роздренована врачами грудна полость, шит. Сосуд, кровотечення встановлено. Евакуація через задимлення. На проспекті Слобожанському жителям однієї з багатоповерхівок довелося покинути будівлю через пожежу. Опівночі на лінію 101 надійшло повідомлення про пожежу в одній з квартир на четвертому поверсі. На місце прибули 18 рятувальників та 5 пожежних автівок, де СНСники ліквідували займання за 10 хвилин. Від полум'я постраждали речі та побутова техніка. На місці працювали підрозділи ДСНС, виведено 15 чоловік по сходовій клітині, з них 3 дитини. На місці постраждалих та загиблих немає. Важко в навчанні, легко в бою. На Дніпропетровщині провели змагання з пожежно-прикладного спорту. Найкращих вогнеборців визначали у 3 етапи. 10 команд, по 5 рятувальників у кожній. Мали піднятися штурмовою драбиною на 3-4 поверхи навчальної башти, подолати 100-метрову смугу з перешкодами та пройти висувною драбиною. Перше місце у команди Дніпровської оперативної зони – друге – у 8-го державного пожежно-рятувального загону, третє – здобула команда 2-го державного пожежно-рятувального загону.
Шкільний автобус застряг у багнюці. Така екстремальна, надзвичайна пригода трапилася у селищі Кринички Дніпропетровщини. В автобусі був лише водій. Бездоріжжям чоловік їхав у сусіднє село, аби забрати учнів до навчального закладу. На поміч кермувальнику проїхали ДСНСники. За допомогою буксирувального тросу їм вдалося дістати шкільний автобус із болота. Нові можливості для бізнесу у Дніпрі відкрили регіональний офіс інтеграції у Дніпропетровській облдержадміністрації. Працюватиме він за 4 напрямками – культурні, освітні проєкти, розвиток територіальних громад та гранти з країнами-партнерами. Серед основних програм – підтримка малого, мікро та середнього бізнесу, програми ЄС, з очищення повітря. Дніпро – друге місто, де запрацював офіс. Подібний центр працює в Херсоні, ще два – у Полтаві і Хмельницькому. В першу чергу, відкриваючи офіс, ми розуміємо, що це дуже велика індустріальна столиця нашого регіону. І тому пріоритетом роботи цього офісу буде взаємодія з бізнесом, нарощування експертизи, пропозиції бізнесу, їх відстоювання вже на центральному рівні в Брюсселі, в комунікації з міжнародними партнерами. Це не тільки інтелектуальний капітал, який ми будемо обмінюватися з нашими міжнародними партнерами, але це і фінансовий. Фінансовий ресурс, це і грантові програми, які дозволять краще розвиватися в Дніпропетровській області, краще будувати більш спроможні громади і комфорт здійснювати більше сервісних функцій для наших громад і для всіх мешканців області. Пасок безпеки обов'язковий для всіх, а пішоходи мають світитися. В Україні з 25 листопада запрацювали нові правила дорожнього руху. Стосуються вони водіїв і пішоходів, і велосипедистів. Відтак останні радіють, нарешті відвоювали право їздити по правій полосі. МВС України заявили, це має сприяти зменшенню аварій на дорогах. Як діятимуть інновації та як вони відобразяться на учасниках руху? Далі у сюжеті. Вже 5 років, як дніпрянка Юлія Нумур сіла за кермо двоколісного. Обычно я всегда езжу по правой полосе, потому что мне моя жизнь дороже. До цього водила тільки автівку. І хоча велосипед обожнює, впевнена, їздити на ньому у Дніпрі – те ж саме, що бути камікадзе. Тому радіє, що велосипедистам відтепер офіційно дозволено рухатися по смузі разом з громадським транспортом. Дуже опасно велосипедисту об'їжджати транспорт по второй полосі. Коли автомобілі у нас поворачують направо, то вони просто не звертають увагу на те, що справа буде їхати велосипедист, який буде, в свою чергу, їхати прямо. Либо були б обов'язково везде нарисовані велодорожки. А так, ну, звісно, тільки, ну, общественний транспорт, тільки крайня права полоса. Радість дівчини пов'язана з нововведеннями ПДР, які діють з 25 листопада 2020 року. Вони стосуються більшості учасників дорожнього руху – і водіїв, і велосипедистів, і пішоходів. Велосипедисти мають право рухатися смугою для громадського транспорту. А пішоходам, які ходять проїжджою частиною чи узбіччям в темну пору доби або в умовах недостатньої видимості, треба використовувати світлоповертальні елементи – стрічку, наклейку чи жилет. Переглянути правила правоохоронців, за їх словами, змусили не лише євростандарти, але й сумна статистика. Ремені безпеки – це майже 320 тисяч випадків, коли ми тільки за цей рік притягували до відповідальності за це правопорушення. І у випадку з саме пішоходами понад 160 тисяч притягнень також. Торкнулись зміни водіїв таксі. Якщо раніше в місті непристібнутими їздити можна було і пішоходам, і водіям, то тепер зась. Нині кермувальників-таксистів зобов'язують забезпечити ремнями безпеки і задні сидіння. Ми вирішили перевірити, наскільки наші дніпровські таксисти дослухаються до нововведень. Для цього ми скористуємося їх послугами, але вже без присутності нашого оператора. Для цього я викликала звичайну службу таксі, спеціально сіла на заднє сидіння. Пасок безпеки, за словами водія, на ньому є, але... Да. Ми сказали, що таке не під чехлом. А чого не під чехлом? Я просто чого страшного, я просто знаю, що зараз вже ж нові правила ввели. А я там у кого шашечки? Стимулювати дисципліну таких учасників дорожнього руху, як наш таксист, поліціянти сподіваються штрафами. Однак
поки невеликими. 51 гривня передбачено штраф як для саме от пішоходів, які порушують правила дорожнього руху, так і у випадку непристібання ременя. Однак відомий експерт з ПДР та адвокат Вадим Володарський вважає нововведення позитивними як з точки зору дисциплінарності, так і тому, що вони трохи збавлять пил пішоходів та велосипедистів. Адже ті й інші вважають, каже фахівець, себе завжди правими на дорозі. Практика, коли при наїзді на такого пішохода в сірому водителя будуть признавати все-таки невиновним, це один із ключових моментів, щоб не було вот этого ощущения у пішоходів, що вони апріорі праві по відношенню к водителю, щоб вони взагалі на дорозі не робили. Если вот такая практика распространится, ну это безусловно само по себе будет позитивно. Експерти стверджують, ще зарано говорити про переваги системи штрафування порушників та наповнення держбюджету. Найважливіше зараз це коректно фіксувати кожне порушення, а такого механізму поки не існує. Руслана Козиряцька, Василь Самовар, Олександр Вернигоров та Сергій Язовських. Open News, телеканал відкритий. Підвищують ефективність роботи. У Центрі надання адміністративних послуг Кам'янського пройшов черговий семінар. Фахівцям СНАПу пояснювали особливості законодавства та нюанси роботи з документами. Подібні семінари вже стали регулярними. Подробиці у наступному сюжеті. У ЦНАПі Кам'янського Віолета Снігур працює адміністратором з моменту його відкриття. За цей час, каже, перелік послуг, що надають, значно збільшився. Зараз їх більше, ніж 470. Щоб оперативно надавати клієнтам інформацію, розповідає, треба знати і особливості законодавства, і документообігу. Задати усі питання, що виникають під час роботи, може на семінарах. Черговий такий провели у ЦНАПі. Семінари у нас регулярно проходять, це їх юстиция нам предоставляет для того, чтобы мы могли лучше ориентироваться во всех вопросах приема граждан, консультации граждан, в вопросах регистрации громадских объединений. Каждое дело оно вызывает определенные вопросы, потому что громадские объединения, они, как правило, каждое вот само по себе оригинально, поэтому практически, ну, общее, да, мы знаем, как это делать, но бывают такие моменты, когда нужно выяснять, нужно консультироваться более подробно. Цього разу семінар від управління державної реєстрації Південно-Східного міжрегіонального управління Мін'юсту провів В'ячеслав Кошовий. Каже, зазвичай розповідає співробітникам ЦНАПу про законодавчі зміни та пояснює правові нюанси. Основні теми семінару – це у нас особливості прийому документів адміністраторами ЦНАП. Це проблемні питання, які виникають під час цього прийому. Ну, деякі зміни, які відбулися в законодавстві, в заявах про державну реєстрацію. Ну, це основні такі моменти. Завдяки таким семінарам, розповідають співробітники ЦНАПу, можуть працювати ефективніше. Наразі в умовах карантину обробляють чимало заяв в онлайн-форматі. Дистанційно можуть надавати та оформлювати чи не половину послуг. Дізнатися перелік документів, які необхідні для подачі таких заявок, кажуть, можна на сайті міськради Кам'янського. Вікторія Корнєва, Сергій Язовських, Open News, телеканал «Відкритий». Пенсія в $1000 на місяць в Україні реальна. У цьому переконані економічні експерти. Однак за умови, що це не державна накопичувальна система, тобто людина сама відкриває рахунок в банку або страховій компанії і акумулює там свої гроші. Отримати виплати можна незалежно від віку, стажу або чи були ви офіційно працевлаштовані. У разі смерті одного із членів родини його пенсія перейде у спадок дружині чи дітям. У православних християн розпочався Різдвяний піст. Триватиме він 40 днів. Аж до Різдва. У цей період не можна їсти м'ясо, молоко, вершкове масло, сир та яйця. Суворо заборонені міцні алкогольні напої. Хоча, за словами представників духовенства, в неділю дозволяється випити келих вина. Основу пісного столу становлять овочі, фрукти, каші, горіхи та бобові. Однак, кажуть священнослужителі, треба розуміти, що піст – це не дієта. В цей час необхідно очиститися духовно, утримуватися від поганих думок та робити добрі справи. Діти-сироти, люди, які залишилися одинокими, ті ж самі безхатченки, всі вони потребують якоїсь особливої уваги. І під час посту ми можемо спрямувати свою енергію на те, щоб
зробити щось добре для цих людей. Якщо в нас немає такого статку, щоб можна було поділитись з кимось фінансово, то ми можемо хоча б помолитись за таких людей. І наостанок про погоду. Незважаючи на те, що від завтра на календарі зима, термометри все ще показуватимуть плюсову температуру. Про це повідомили у Дніпропетровському гідрометцентрі. Мокрий сніг та дощ пройшов повз Дніпропетровську область. Температура повітря на найближчі декілька днів, за словами синоптиків, коливатиметься лише на декілька градусів. Але застерігають можливі незначні опади. Найближчі декілька днів на суттєвих опадів не очікується. Якщо будуть невеликі опади, то це в вигляді дощу, може мокрого снігу, тому що температура вночі мінус 1, плюс 4, в день від 2 до 4 тепла. Таких ось небезпечних явищ на найближчі декілька днів не очікується. І такою була остання інформація випуску. Більше новин читайте на нашому сайті opentv.media, дивіться сюжети в соціальних мережах та на нашому YouTube-каналі. А я з вами прощаюся, залишайтеся з відкритим, нехай щастить!